Доброго дня всім. Ну, так планувалося, що ми працюємо в секціях, а так як секція в нас величезна вийшла, то я вам буду показувати на екрані і буду розказувати. Ви мене вже всі вчора бачили. Так добре буде? Так. Я думаю, так. Значить, у нас якби сьогодні мала бути практична частина занять по тому, як і що робить матководд, перші свої кроки по визначенню, що ж у нас на пасіці робиться. Для того, щоб почати виведення маток, перші кроки які? Ну, визначаємо, зрозуміло, що ми визначаємо, від якої сім'ї ми б хотіли виводити маток. А це в нас вже закладено десь там на підсвідомості в голові. Оця була така гарна сім'я, вона багато принесла мету, вона добре перезимувала. Тобто, перший крок, який ми робимо, ми визначаємо господарсько-корисні показники сім'ї, з якою нам треба буде працювати. Визначилися, бачимо, і ця добра, і ця добра, і там та добра. Ну, десь з основ племінної справи ще старші покоління, знаєте, що 10-20% сімей на пасіці можна віднести до кращої племінної групи. З тих 10-20, в кого яка пасіка, в кого пасіка 10 сімей, то там буде дві кращі, які ви в себе визначили. І далі вам необхідно визначитися. З того, що ми вам вже вчора розказували, ви розумієте, що виводити маток можна з чистопородної сім'ї. Тому чому з чистопородної сім'ї? Тільки через те, що чистопородна сім'я дасть вам якісних дочок, які злетяться на, в цьому плані, який сьогодні є, на трутні, які ми не знаємо, неконтрольованого спаровування. Але вже по материнській лінії ця сім'я буде нести спадкові ознаки, які в неї є вже закладені. Тобто, якщо у вас буде чистопородна, хороша сім'я, і вона у вас дійсно попаде у вашу умовну, вашу племінну групу, ви з неї почнете виводити дочок. Але виникає питання, як же знати, наскільки вона чистопородна? Значить, для цього існують інструментарії. Один з таких, будемо казати, інструментів – це є електронна програма, яку я вам зараз демонструю. Це одна з найпростіших програм. Чому ми її показуємо і намагаємося навчити людей? Ця програма називається Flügel Index. Вона розроблена німецькими вченими для використання на матковивідних пасіках пасічниками. Тут достатньо багато прошито матеріалу на основі стандартів, а також досліджених популяцій бджіл. Бачите віконечку, яка я вам відкрив вверху? У мене тут прописана карніка, меліфера, меліфера, лігустіка і карпатіка. Значить, коли ми цю програму передали в інститут в Галіч, ми прописали в програмі замість лігустіки, є така можливість перестроїти, і замість лігустіки ми прописали USA, українську степову бджолу. Ми її називаємо просто українську бджолу. Хоча останнім часом, якщо ви слідкуєте за нашими оголошеннями, публікаціями, я ніде не називаю, що це там латинськими назвами, не за того, що там не випендрюватися, а за того, що ми чітко повинні позиціонуватися, що це є наша українська степова бджола. Степова, я взагалі думаю, що ми з часом упустимо це слово, тому що степова, вона невідомо в яких степах там була, це моя думка. Але що це є українська бджола, вона відома і відома з давніх давен, що от тут за Дніпром була українська бджола. А популяція карпатки, яку ми привикли називати просто карпатка, вона повинна, на моє глибоке переконання, повинна нести таку інформаційну назву, як українська карпатська популяція бджіл. Чому українська карпатська? Тому що карпатка є в Молдавії, карпатка є в Румунії. І румуни захищають, власне, назву карпатка, своєї румунська карпатка. Німці для нас зробили таку нішу в цій селекційній програмі, про яку я вас розказував Біблію. І сьогодні наша карпатська популяція генетично доказано і доведено, що це є карніка, але вона має свої особливості. Тобто, як пам'ятаєте, різничка в один ген, воно якби незначне, але то нам дає можливість позиціонувати свою українську карпатську популяцію бджіл
популяція окрема, популяція карліків. Далі я вам розкажу, чому нам це цікаво і чому я закликаю зберегти оці от генетичні осередки, пасіки генетичного фонду чи генетичного резерву для нашої подальшої селекційної роботи. Маленька така ремарка, що маючи чистопородну карпатську популяцію, чистопородну бджолу, яка місцева, там відселекціонована буде, а я надіюся, що це так і буде, ми зможемо одержувати кроси F1, які по продуктивності завжди є, ну, переважають своїх батьків. Тепер вертаємося до нашої практичної роботи. Це вивчення програми роботи Flügelindex. Тобто починаємо ми з того, що ми визначили сім'ю, як я вам вже казав. З цієї сім'ї нам необхідно взяти 50-70 бджіл. Бажано їх взяти з розплідної рамки або бджіл, які от зараз у вас пішли в зиму, можна теж їх взяти на дослідження. І препарувати праве крило велике. Зараз я вам покажу, як це виглядає. Як вони препаруються, крила. Значить, через електронний мікроскоп робимо скан крила. Якщо є можливість мати сканер з доброю роздільною здатністю, то ми можемо відсканувати зразу групу крил. Ну, дехто робить 6 крил. Для початкового етапу визначення чистопородності сім'ї немає потреби дуже там прискіпливо виставляти точки. Але я вам зараз покажу, як це буде робитися в програмі Flügelindex. Значить, на основі цього крила, фактично в крилі, закладено дуже багато таких константних показників, які визначають породність. Саме породність можна визначити по цій третій кубітальній чарунці. Оце є перша, друга і третя кубітальна чарунка. І давайте, може, в програмі зразу вам буду показувати. В програмі, може, буде. Так. Заходимо, де в нас зберігається, ми відсканували крила, вони в нас десь зберігаються. От ми беремо його, наприклад, Аїбка. Це, до речі, з Краснополянської пасіки прислали нам на тестування, ну, на морфологічний аналіз крила бджіл. Ми їх зробили і хочемо сказати, що ніякої там чистої кавказької бджоли і духом нема, на жаль. Так от, зайшовши через, ну ви бачили, файл, я ще раз повторюю, ну хто буде тим займатися, то підійдете, я вам розкажу, потім ще програмку, дам, скину вам програмку на флешку, в кого є така можливість. А якщо ні, то буде чи в Ігоря, чи в Сергія, ну в обласній спілці будуть ці програми, ми їм дамо, вони розшиті, не зашиті програми, ми їх даємо на спілки безкоштовно. Ну а програма коштує 90 євро, по-моєму, щось, я вже точно не пам'ятаю. Але ми вже їх купили і маємо можливість поділитися. Значить, заходимо в наш, де ми відсканували крило. Ми його відсканували, зберегли фотографію, виділили, загрузили у програму. Так, програма має з чим працювати. Це перше крило. Ну і тут ви дивитеся, от написано зліва тест. Тут прописуємо, що ми дивимося, карніку, ми собі, що ми думаємо, що ми міряємо, карніку, лігустіку, меліферу чи українську степову. В даному випадку, от, наприклад, візьмемо карпатіку. Ставимо карпатіку, і тут що ми міряємо? Міряємо робочі бджоли чи трудні? Можна трудні міряти і можна робочі бджоли міряти. Програма розуміє то і друге. Далі ви, тут написано 141 дім, ну, 141 проба, це я вже в цьому місяці, якби, виходжу на 142 пробу міряти бджіл, які люди присилають. Тут ви собі вписуєте, в даній програмі виписуєте, хто в нас бікіпер, можна тут написати, наприклад, раз, два, три, ну там вписуєте там своє прізвище і селекціонер. Там можна Григорки, наприклад, написати можна. Ну, це все 38 Україна,
номер банководу там 024, наприклад, і пін, сама матка, номер матки. Хочу звернути увагу таке, що номер матки пишеться не номер ополітки, який на ній там на приклеєний є. Хоча у всіх маткарів, матководів, які займаються маткарством і селекцією, всі матки повинні бути мічені, у нас вимога в об'єднанні, мічені номерними знаками. Селекційні матки ми маємо ополітки, які мітяться з буквами, буквенними символами. І матки, які тут використовуються для кросування, для репродукції, вони мають номера. У нас об'єднання номера прийняті від одиниці до тисячі. Тобто вас, ви можете одержати матку від члена об'єднання маткарів України, вона обов'язково буде йти з паспортом, і в якому буде написано номер матки і номер ополітки. Отут номер пишеться номер матки. Номер матки і номер ополітки в більшості випадків матководів, які займаються серйозною репродукцією, вони не можуть збігтися. Тому люди тут пам'ятайте, що тут є номер матки в селекційній книзі матковода. Кожного матковода, який займається селекцією, ведеться селекційна книга. І в цю селекційну книгу записується номер матки. Це, що ми вчора вам пояснювали, що ведеться облік у материнській по батьківській лінії. Значить, тут рік народження матки далі пишеться і спаровування. Спаровування може бути, чи ми пишемо ШО, ну, програма англомовна або німецька, тут нема, ми її ще не русифікували, але якби, як треба буде, то русифікуємо. Тут не так багато слів, я думаю, що тут навіть для людини, яка не вивчала іноземну, буде легко то вивчити. І тут пишете, значить, природнє парування, штучне парування, острів, який там, ну, вважаєте за потрібне, символами. Далі приступаємо до оцифровки крила. Крило оцифровується 8 точками. А, я вам не сказав. Значить, слідуючий етап, це коли крило от у нас лежить, скан зроблений. Хочу звернути увагу, що сканувати необхідно крило або через електронний мікроскоп, або через сканер, як я вам казав, в електронному мікроскопі це краще виходить, бо можна збільшити і одержати більш якісний рисунок. Поясню вам, чому більш якісний треба, бо більш якісний рисунок дасть вам можливість побачити більш точно, визначити параметри, які програма далі аналізує. Значить, ставши сюди на крило, якщо у вас дуже маленьке зображення, тут можна подивитися, зробити зум, і зум можна збільшити вдвічі. І ви, коли стаєте сюди, активуєте собі, можна отак дивитися крило, але при цьому, що я роблю досить велике сканування, то мені зум не потрібний, я роблю оригінальний розмір. Вертаюся на оригінальний розмір, щоб мені повністю попала. От, погано я взяв його, бачите, щоб попали необхідні нам точки. Тепер, коли ми відкрили, ми починаємо оцифровувати крило. Оцифровуємо крило таким чином, що виставляємо 8 точок. 8 точок, але якщо ви забули, як їх виставити, то програма може допомогти, де саме виставляти ці точечки. Бачите, тут от видно, перша точка ставиться, друга точка ставиться, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома і восьма. Де саме ставити ці точки? На пересіченні умовних осей жилок. Отут от видно, бачите? І яким чином ми далі оцифровуємо? Заходимо сюди, ставимо перша точечка, вона прописується. Друга точечка в самому кінці чарунки. Третю ставимо тут, четверта у нас тут, п'ята тут, шоста, сьома і восьма. Далі правою мишкою ми закинули то в базу. І ви вже можете подивитися, там, де нижче в таблиці, отут, вже видно кубітальний індекс. Кубітальний індекс програма прорахувала нам 3,4, 3,40. Воно, це все бджоли, які мають таке крило з таким кубітальним індексом, відноситься до 22-го руднівського класу. Крім того, програма прораховує ще також хандель індекс,
Бачите, тут є хандрій індекс 0,978, який відноситься до 24 класу. І дисповідальне зміщення 0,8. Плюсове 0,8. Беремо, щоб для нас. Тобто ми вже, маючи оцей один параметр, ми вже можемо подивитися на графіках. Ми одержали отакий один пік на графіку. І ми бачимо, що це крило бджоли, яка відноситься по великому рахунку, не може бути кавказянкою, тому що кавказянка, ми знаємо з матеріалів, наших наукових матеріалів і прописаних стандартів, має мати кубітальні індекси отут десь 13-15, а вона має от аж там. Значить, однозначно, що це вже по одній провіреній бджолі робити висновок не можна. Але от я вам як приклад показую, що тут от як програма це прописала. Далі ми ще можемо подивитися другу характеристику. У нас є от така от графік, який показує нам поля розміщення породності. Ми маємо один хрестик поки що, бачите, він знаходиться на осівій, ідеальна осіва для Карпатики. Тобто оце поле, де пересікаються ці прямі лінії, оце є поле, в межах оцих двох ліній мають знаходитися проміри, які визначить програма. Якщо якась крапочка виступить кудись лівіше чи правіше, це вже буде не чистота, а буде відхилення від чистоти породи. Чиста порода буде знаходитися тільки отут. Отут, в цих межах цієї і цієї лінії. Ну, йдемо далі. Вертаємося знову, беремо слідуючий файл, заходимо в картинки. Беремо слідуючу картинку, так, оцю беремо. Знову друге крило загружаємо, заходимо сюди, виділяємо, знову ж таки оцифровуємо його. Дуже важливо поставити правильно. Ці перші дві точки ставити по максимальних, по максимальних розмірах оцієї кубітальної чарунки. А слідуючі третя, четверта, п'ята, шоста, сьома і восьма ви мусите старатися поставити на умовно пересічених осівих ліній оцих жилок. Я думаю, зрозуміло. І зробили ми це, знову закидаємо, бачите, друге крило відноситься, кубітальне, знову прописала програмка отут, кубітальне, вона зразу порахувала це. Йдемо, беремо ще одне крило, я для наглядності кілька крил вам зараз покажу, беремо це крило, любі беру крила. І знову його також беру, оцифровую. Тут одну, другу, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, і отут ще чуть-чуть можу купити восьма. Восьма є. Ми вже маємо три крила. Бачите, програма зразу прорахувала. Бачите, маємо три крила. Вже тепер, коли ми глянемо на графік, то ми бачимо, у нас є три крила, які розмазані, графік там, там, там. Коли ми наміряємо багато крил, зараз я вам загружу якусь картинку з вже наміряних файлів. Так, це нам зберігати не потрібно. От в мене є наміряні файли. Наприклад, от 28-ма сім'я Людмили Григорки. От відкриваємо її. От вона показала нам такий графік. Тут ми можемо побачити, що наміряно, скільки тут поміряно крил. Можемо глянути, отут вже вдруг. Отак от буде виглядати звіт наш по перевірці чистопородності сім'ї. Ну, я тут поміряв тільки 17 крил і зупинив далі перевірку через те, що я побачив в 9 класі оцей зуб, який притаманний гібридним сім'ям. Це якась тут меліфера має такі особливості. І от коли отут вилазить отакий зубчик, то 90% сім'ї є більш агресивними. Наявність оцих бджіл, ви бачите, їх є невелика кількість, їх буквально тут, думаю, скільки процентів, навіть можна сказати 2, може 3%, навіть програми не враховуєте, тому що програма тут врахувала, бачите, з 1 по 15 клас є 47% бджіл, а з 15 по 17 клас є 71% бджіл. Тобто, якщо б не було цього зубчика в 9 класі, то ідеальна сім'я чистопородна
репродукційна. Вона репродукційна чому? Тому що вона, всі її бджоли є дуже сконсолідовані, бачите, починають з 13-го і закінчують в 19-му класі. Але максимальна кількість бджіл знаходиться саме в 16-му класі, який якраз по стандарту відповідає класу української степової. Тільки із-за того, що тут з'явився отой от зуб, нам дало можливість відповідати, ну як, ми були змушені цю ідеальну сім'ю по всіх інших параметрах вибракувати, бо в них був наявний примісь цієї бджоли в 9 класі. Чому її треба вибракувати? Та тому, що коли ви будете від цієї сім'ї додалі виводити маток, то у вас може попастися яйце саме з цієї групи. І ви уявіть собі, що ви виводите маток, вони всі йдуть, і якась частина маток попадається з яєць, які відкладені були з цими, будемо казати, оці запліднені яйця якимось трутом, який вніс оці ознаки в 9 класі. І матки, які у вас будуть народжуватися вже від оцих от яєчок, вони явно не будуть українськими степовими. Вони будуть невідомо ким, і вони будуть обов'язково давати зловливу і недобру бджолу. Тому наявність такого, і маючи оцю програму, ми можемо бачити, що при ідеальному всьому іншому, при прекрасних господарсько-корисних показниках, виводити маток з такої сім'ї не можна. Так, зараз ще покажу вам якісь... Так, ну от просюка сім'ї, які пішли. Вроді би ідеальна сім'я годиться для репродукції, побітальний індекс 2,46, але от в 14 класі теж попадається. І хочу вам сказати, що оці от зубчики, які нам попадають, які ми бачимо, вони притаманні дуже багатьом пробам, які ми збираємо по всій Україні. Це говорить про те, що в свій час в Україні було завезено багато бджоли кавказького типу, яка мала низький кубітальний індекс. А в північній частині України, де ми беремо проби бджіл, де ще на сьогоднішній день збереглася поліська популяція, то якраз оце говорить про те, що генетично оці, будемо казати, домінантні гени збереження оцього кубітального індексу передається в багато поколінь. Розумієте, це вже, я не знаю, яке тут покоління бджоли було, але там все одно знаходиться присутність оцього от якогось там гену, який, ну, важко вимити. Якщо ми в українській степовій оцей от кусочок вимиємо, то ми одержимо ідеальну бджолу для нашої місцевості, яка буде лагідна. Це і от найбільша проблема з лагідністю – це наявність цього, будемо казати, морфологічного признаку, наявністю бджіл з низьким кубітальним індексом. Так, от моя сім'я 622. От 622 сім'я, ми маємо можливість подивитися, в неї вона відноситься до карпатська популяція, і бачите, тут внизу немає, починається наявність бджіл з 15-16 класу. Отут з'являються в мене бджоли, потім вся сім'я знаходиться сконсолідована з 16 по 21 клас, і тільки отут, в 22 класі, є домішок карніки. Ну, зрозуміло, тому що в мене на пасіці є досить багато карніки, різних ліній, ну, і кросів. І от трутні все одно десь роблять свою роботу, і в нас отут з'являється оцей отакий от пік. Але отут, внизу, нема. Тому наші бджоли характеризуються дуже високою лагідністю. Не тільки з-за того, що там нема того піка, просто відсутність отих бджіл не збуджує всю колонію для того, щоб сприймати пасічника агресивно. Ну от, в основному, я вам розказав про роботі програми «Флюгелінекс». Якщо є запитання в когось, давайте зразу мені запитання. Якщо нема питання, йдемо далі, я вам покажу наступну програму. Добре, дякую. Давай. В державному стандарті. А якого року державного?
державний стандарт, якщо він не мінявся в цьому році, то існує попередній глядань. А якого глядання? Ну, по-моєму, у 2011 чи 2014 вони поновлювали стандарт. Ну, хто в нас може робити державні стандарти? Державна установа. Національний науковий центр імені Прокоповича, який я сильно люблю і кохаю. З усієї сили. Сильно, так. Так, просто роботу не роблять, ми за них робимо цю роботу. Сьогодні вони мали би нас тут зібрати і вчити нас оце, що ми маємо робити, як, а не громадська організація, яка сама зібралася і самі собі думаємо, і їздимо, вчимося, і намагаємося вчити таких самих, як ми. А це є функція якраз не громадської організації, а наукового центру Прокопович. Я, ну, може, нема коли, теж, ну. Я думаю, що ми в січні будемо ставити питання на великій нараді нашій в Києві і будемо питати, чи є коли, чи нема коли. Тепер ще одну хочу вам показати програму, яку ми розробили на базі програми Карташова. Значить, програмка називається Морфо. Так, я хочу мікрофон, але собі один одного не чути. Морфо Excel. Значить, що собою програма Morpho Excel, вона написана на іншій програмній базі, там зовсім інша ідеологія. Програма Morpho Excel працює трошечки глибше, як працює Flügelindex. Але я вам кажу ще раз, на початковому етапі, коли вам необхідно просто визначитися, що у вас на пасіці, які сім'ї у вас є чистопородні, і з яких ви хочете виводити маток, то цієї програми Flügelindex на початковому етапі достатньо. Ну, коли ви будете займатися вже селекцією, коли ви будете вивозити своїх маток на інструментальне запліднення чи на острів, вам необхідно буде знати більш детальну розкладку, що ж вас з собою представляє дана програма, ну, дана колонія, дана сім'я. Тоді ви робите абсолютно всі ті самі сканування крил, препаруєте крила, скануєте і грузите їх вже, їх можна буде загрузити вже в цю програму. Ця програма передбачає трошечки інші, ширші параметри. Не буду заражати, от я вам по цьому покажу. Наприклад, от ми одержали від одного з наших учасників об'єднання бджоли на морфометрію. Ну, це тут ми свідомо нічого не написали, щоб не оприлюднювати, чия це інформація і звідки вона. Значить, тепер ми робимо це в такому от форматі, як ви зараз бачите. І тут програмка все це так само прорахувала. Все прорахувала. І показує нам результати дослідження даної колонії. І ми що ми бачимо? Отут ви бачите кобітальні індекси. До речі, пані, оце те, що ви мене питали. В програмі вже зашито стандарти сучасні. Тут ми не використовуємо стандарт, який є там прописаний колись десь, а ми використовуємо європейські стандарти, які прийняті в Європі. Меліфера має мінімальний кобітальний індекс 0,76 і максимальний 2,16. Кавказіка має мінімальний 1,61 і максимальний 2,53. Сосьмаї – це наша українська бджола. 1,86 і до 3. Лікустіка має від 2 до 3,29 і карміка має від 2,16 до 5,67. Так, Боря, 5,67. Ми зустрічаємо бджіл, коли ми шукаємо високогірну альпійську карміку. Саме там, високо в горах, знаходяться бджоли. До речі, у нас в Україні, в Карпатах теж ми знаходимо бджоли, які мають кобітальний індекс 3,5, 4, 4,2 до 5. Тобто досить стрімке, чим воно якби характеризується, що це досить стрімке крило, високе, довге крило, яке має як німці вважають, що воно має здатність літати в пасмурну дощову погоду. Ну, я того не перевіряв, я кажу, за що купив, за той продав. Далі ми бачимо, що кутове та сплідальне зміщення
застосовується, от тут, бачите, застосовані породні діапазони досліджуваних індексів. Тобто все, що ми перевіряємо, воно індексується. І любий, будемо казати, матковод, селекціонер, який, наприклад, веде собі групу, якось там досліджує, він собі знає, ну, планує, в якому, яке кутове досвідальне зміщення має бути в його лінії. Який копітальний індекс має бути в цій породі, і якщо він працює, наприклад, з карнікою, то він знає, що від 2,16 до 5 має вкластися його характеристика. Далі ми дивимося гантельний індекс, який раніше, ну, ніхто не звертав уваги, гантельний якийсь там індекс є і все. Але гантельний індекс – це надзвичайно цікава річ. Тобто так як сіль для борщу або приправа для м'яса. Тобто він нам дає точно визначити. Тому що, наприклад, дивіться, беремо Apis mellifera carnica. В неї гантельний індекс починається від 0,923. Програма це дуже точно може визначити, якщо ви правильно оцифруєте крила. Якщо ви не помилитеся, коли ви будете ставити оці точечки, які я вам показував, саме на перехресті жилок. Якщо ви помилитеся трошечки, то програма теж зробить помилку, бо ви її неправильно сказали. Ви її неправильно задали параметри, і ви її неправильно сказали, що рахувати, ви її обманули. Ну, вона вас не обманить, вона вам дасть те, що ви самі себе обманули. І далі результати дослідження. От ми маємо, зрозуміло, це верхня табличка, застосовані породні діапазони. Це якби еталон. Еталон, по якому програма працює, визначає, що ви їй даєте. Слідуюча табличка. Результати дослідження колонії. Тобто ми в даній колонії у нас було досліджено зліва, ви бачите, скільки бджіл. От ми пішли. 52 крила. Тобто 52 бджоли було взято з колонії, вони були досліджені. Значить, далі ми вертаємося сюди до табличок, я вам проведу вас по табличках. Результати дослідження колонії. Ми побачили, що копітальний індекс в цій колонії мінімальний 1,742. І максимальний 3,055. Середнє значення ми маємо 2,37, 2,376. Ну, тобто програма дозволяє робити ще більш точніше, але ми зупинилися на сотих, яких більше, ніж достатньо для звичайної роботи селекціонера. І бачимо, що процент варіації 12%. Тобто від мінімального до максимального 12%. Значить, у нас по стандартах українських ще було, значить, там до 20% могла бути варіація. Але ми стараємося це звужити ще до менших величин, щоб, ну, максимально відселекціонувати те, що нас цікаво. І ще таку ремарку скажу, ну, хто з вас записує, чи так запам'ятаєте, що для репродукції та селекції використовуються бджолесім'ї, які мають параметри в межах. Для репродукції 6 класів Рутнера, для селекції 4 класів Рутнера. Значить, чим вони відрізняються? 4 класи і 6. Це ширина самої кривої. Якщо вона вузька, і вчора Владиславович розказував, що ви одержали дуже гарну бджолу штучно інсеміновану одним трутнем, але вона зовсім не буде придатна для збору, для використання в медозборі. Зато вона ідеальна для селекції. Для медозборів необхідна бджола, яка має ширшу криву Рутнера, 6 і 8 класів. У нас є такі сім'ї-рекордистики, які ми провіряли, які мають 10-12 класів. І сім'я, яка має таку широку екологічну, ця величина називається в науці екологічна валентність, еквівалентність колонії. Тобто, якщо в колонії є сім'ї, є бджоли, ну, ми вчора вам вже про це говорили, що матка народжує від різних трутнів, різних, якусь частину бджіли, різних дітей. Але всі вони утворюють одну колонію. І ця колонія характеризується поведінкою всіх оцих мікросімей дітей, які народилися в колонії. І тому, якщо є еквівалентність висока, то в колонії є багато бджіл, робочих бджіл, в яких генетично закладено ті чи інші особливості і характеристики. Якісь бджоли краще працюють на конюшині, якісь бджоли краще працюють на вереску. Ну, в наших умовах верескові там взятки не дуже в когось там є, але от в Європі це дуже важливий момент – вереск і пай. У них це, ну, чи не основні взятки. Вересковий взяток пізній і також падовий.
І тому, якщо бджола має, ну, дана колонія має бджіл з великою, широкою ековалентністю, вона краще працює на медозборі. І знову ж таки, ремарочка, широка ековалентність дають тільки гібридизовані бджоли, гібриди першого покоління, де чітко зафіксовано мама, зафіксований тато, але вони знаходяться віддалені від своїх родоначальниць. Розумієте, чому, в чому цікава річ? І чому сьогодні, я вже не один раз наголошую, нам дуже важливо одержати в місцях знаходження наших пасік, репродукційних пасік, які будуть вже на наступному році запроваджена така, така термінологія, пасіка-репродуктор, яка буде виробляти маток для пасічників. І селекційних пасік, зокрема селекційні пасіки будуть виробляти маток для пасік-репродукторів. І така ми будуємо таку, будемо казати, схему селекції. Тобто наверху знаходяться наукові установи і окремі селекційні пасіки, які працюють під егідою наукових установ. Ці пасіки повинні дати репродукційний матеріал для пасік-репродукторів. Пасіки-репродуктори повинні в себе розмножити матеріал для пасічників. І от тут же, де пасіки-репродуктори, має виходити якісний матеріал з високою ековалентністю, широкою ековалентністю. Тобто, звичайний пасічник повинен купити матку у пасічника матковода, який має статус племінного репродуктора, і бути впевнений, що не з 10 не 2 матки буде добре, а з 10 8 маток будуть добре, а 2 будуть задовільні. Я думаю, це зрозуміло. Вертаємося до нашої програми. Тепер дивимося, програма, маючи ці всі розміри, аналізує, що ж це ми одержали таке? Аналіз відповідності породам. І дивіться, меліфери в нас 1,9%. Програмка написала, вона десь там щось побачила, відхилення якісь. Не в кобітальному індексі, бо його там немає. А от, може, в гантельному індексі вона вирахувала якийсь індекс, який нам тут нарисував 1,9%, який притаманний для меліфери. Слідуючи, кавказики. От примість кавказяночки, у нас тут, ми бачимо, 26,9% є. 14 крил перемірених бджіл мали особливості, які має кавказька популяція бджіл. І дивимося, наша українська степова, має 50 бджіл, які відповідають чистоті породи на 96,2%. І далі лігустика, там щось виявилося, що там було 39 бджіл. Але селекціонер, який це аналізує, він розуміє, що це не є лігустика. Це не лігустика, це просто кубітальний індекс лігустики і кубітальний індекс осимаї, вони приблизно одинакові. І програма побачила, що є такі от крила, які десь відповідають параметрам лігустики. Ну і карніки теж вона знайшла, що тут є 28 позицій крил, які відповідають карніці. Але аналізуючи загальний висновок, програма каже, отут виділила, що дана популяція, дана проба відноситься на 96,2% або 95,7% ймовірна оцінка для всієї колонії. Тобто колонія відноситься до чистопородної української степової бджоли на 95,7%. Йдемо далі. І далі ми можемо висловити програму. Програма ми зробили таким чином, я вже казав, Ігор, ну ти вже чисто на зиборотів маєш. Він каже, ну Михайлович, ну вибачай. Висновок програми. Дана колонія є придатна для подальшої селекції. Бачите? Якщо тут буде, тут може бути любий висновок. Вона не придатна, вона зовсім не придатна, вона гібрид, вона гібридизована. Це вам дозволяє зробити ця програма. І зробивши такий простий, ну, затратите ви там годину часу, ну, 2 години часу на свою колонію, і проскануєте крила і побачите себе в програмі, що з нею далі робити. Для більшої наглядності дана програма також робить нам таку річ, як ми можемо побачити графічно. Там ми таблично вам показали, а далі ми можемо графічно показати. Оцей кожна оця п'ятина, оцей квадратик, так? Це є крило. Бачите, от я став на нього, і він показує, які особливості, чому вона тут,
чому так клітинка тут опинилася? Ми бачимо, що породний діапазон, тут нижче написано червоний прямокутник, довірчий інтервал. Тобто то, цей інтервал, в якому мають знаходитися всі ваші бджоли досліджуваної сім'ї. А синій прямокутник, породний діапазон, тобто закладено в стандарті на породу. Допустимо, у нас от синій якби еталон, а сім'ю, яку ми досліджували, вона знаходиться, от програма її промалювала в червоному квадратику. Тут зрозуміло все? Так. Зрозуміло. Йдемо далі. Кутове безпідальне зміщення і гантельний індекс. Теж ми бачимо, тут ідеально все. Червоний прямокутник – це те, що ми переміряли. І там у нас одна тільки вилізла, отут десь вилізла одна. Топ точка 1.13. Ну, програма показує. Ну, розумієте, ще ми робимо поправку на це, що в сім'ї це бджола зимувала і в цю колонію могла залетіти сусідні якоїсь колонії бджола, ще щось. Треба враховувати це. Тобто, якщо у вас є частота на 90%, то можете спокійніше робити другу перевірку, коли вже вийде нова бджола весною, коли вже появиться розпліт і почне лупитися бджола, то треба брати не саму молоду бджолу, а треба брати там бджолу, які 6-7-8 днів. І знову різати крила, знову робити такий же тест, і тоді бути впевненому в тому, що це відповідає дійсності. Ну і далі гантельний індекс, кубітальний індекс. Ну і можна подивитися от по графіках. Частота поширення кубітального індексу. І тут під тою табличкою, щоб ми могли собі аналізувати, це ми робимо вже для себе більше, але басічнику то теж цікаво, бо лише один раз увидіть, чим 10 разів услышать. Можна не розуміти, що таке там крива Рутнера, оце вона тут і є. Але можна внизу подивитися, що у вас тут наміряла машина. І висновок. За кубітальним індексом цілість колонії ідеальна. Бачите, написано. Цілість колонії ідеальна. Гібридизація припустима. З 1 по 12 клас 0, з 13 по 15 9%, з 20 по 22 13% і так далі. Ну, тут же видно, ми по графіку тут бачимо. Частота поширення кутового дискоїдального зміщення. Теж можна побачити по графіку. І за дискоїдальним зміщенням, тут є внизу висновок. За дискоїдальним зміщенням гібридизація відсутня. Тобто сім'я придатна для репродукції. Гібридизація абсолютно відсутня. І от графік, який ми в іншій програмі цього не робили, а зараз ми тут описали і це робимо. Частота поширення гантельного індексу, яка дозволяє нам бачити нюанси гібридизації, які заховані за накладанням кубітального індексу. Бо в кількох різних популяціях кубітальний індекс може бути одинаковий. А от гантельний індекс, він буде відрізнятися. І ми тут зробили таку можливість, що програма каже вам, що ваша сім'я за гантельним індексом цілісність колонії нормальна. Ну, не є ідеальна, але є нормальна. А гібридизація відсутня. Ну, от все, що я вам хотів би розказати по програмі MorphoExcel, яка розроблена Ігорем Довганником. І передавав вам всім привіт, я йому зранку з ним спілкувався, казав, що я з дніпровськими пасічниками буду зараз спілкуватися. Передавайте привіт, кажіть, що ми готові допомогти. В чому заключається допомога? Це якщо на початковому етапі ви не маєте можливості самі це зробити, у вас є величезне бажання знати, чи вам цієї сім'ї виводити, чи не виводити маток, то ми можемо вам допомогти і зробити ці, що ви прислали тільки свої бджіл, ми можемо зробити ці проби, параметри і вислати отакий морфологічний звіт. Тепер ще одну річку я вам хочу сказати, що коли ви будете пасіки-репродуктори, які продають і хочуть далі продавати маток, вони зобов'язані набути статусу племінної пасіки. І в цьому році ми за це будемо слідкувати. Не тільки ми будемо слідкувати через те, що для нас важливо, що продається по Україні. Але для атестації пасіки племінної
треба мати ряд підтверджуючих документів, що у вас дійсно є племінна група. А ця племінна група визначається наявністю підтверджуючих документів на ваших бджілах. Такі документи можуть бути акти передачі від селекціонера, акт передачі від селекційного центру або документ, який підтверджує наявність на пасіці чистопородних бджіл відповідної породи. Такий документ, який ми будемо вам видавати, якраз є тим документом, морфологічним паспортом на ту колонію, яку ви хочете атестувати, з якої, яка у вас рахується репродукційною, з якої ви будете виводити матку. Ну, це все, що по цих двох програмах в мене на сьогодні було для вас приготовлено. А так, 11 годин, 15 хвилин ще часу, як можу. Якщо цікаво, можу вам ще розказати. В мене тут є підготовлено по карпатській популяції, тому що багато тут виникає у людей питань. І от ми купляємо бджоли в Карпатах, от Карпатка, Карпатка, я її вчора чув тут, що от Карпатка. То я вам хочу сказати, що Карпатка, вона теж різна. І в нас в Карпатах знайшлося багато матководів через вулицю, Оксана вам не дасть брехати, через вулицю у нас матковод. І всі продають маток гучківського типу. Знаєте, що дуже, дуже так от, цікаво. Да, я зараз тоді покажу, я швиденько вам покажу, українські карпатські бджоли. Значить, ми є прихильниками розведення місцевих порід бджіл, але то не значить, що ми відмовляємося від селекціонованих бджіл з Європи. Тому що людям треба жити, і людям цікаво, наскільки ми будемо вести селекційні дослідження, наскільки вони зберуть меду. І їм по барабану, по великому рахунку, які в нього бджоли, чи в нього італійка, чи в нього бакла, чи в нього карпатка, чи українська степова. Кінцевий результат – це одержаний продукт і джерело існування для більшості пасічників, які займаються тільки медарством. Значить, ми, я вже сказав, що чому у нас, і третій раз повторювати не буду, чистопородна бджола нам потрібна для одержання надалі кросів, які будуть переважати своїх батьків. Значить, міжпородна метизація дає тільки тимчасовий результат. В наступних поколіннях якість різко знижується. І вчора виступали мої колеги, які займаються бабчинством, і вони самі це підтверджують, що друге-третє покоління, і Європа це саме говорить, друге-третє покоління – це катастрофа. Прекрасна бджола в першому поколінні. Немає значення, чи як. Чи бабчинства, чи італійські, чи українки степової. Але F-ки, F1 – це добре, це класно. Але, ще раз наголошую, від них не можна виводити. Не можна виводити маток і їх розповсюджувати через те, що це катастрофа. Їх треба використовувати по повній медозбору. Натомість міжлінійна гібридизація в рамках однієї породи дає не гірший результат, зате зберігає біологічні господарські характеристики в наступних поколіннях. Тобто, чому треба на пасіках племінного резерву, пасіках генетичного фонду використовувати міжлінійну чистопородну гібридизацію для збереження породи? Тому що в наступних поколіннях можна робити приливи, зворотні схрещування і зберігати породу, і зберігати чистоту. І якщо матковод купить матку чистопородну від репродуктора, від селекціонера, тоді він одержить F-ки в себе на пасіці, які прекрасно будуть працювати. Прекрасно будуть працювати. Ми мусимо якось навчити людей, щоб вони на пасіках не виводили, з ефок не виводили маток. А в нас поки що є 90%. Щоб не виводили з ефок і не розповсюджували тих ефок, бо потім самі жаліються, самі собі роблять шкоду. Крім того, якщо, зокрема, взяти карніку і карпатку, які є популяціями, то переваги карніки можна сьогодні визначити хіба більш сумлінним підходом матководів Європи до селекції. Я вам вчора про це все розказував і пояснював. Значить, по карпатській одна з популярних бджіл великої породи карніка. Сьогодні відомо, що існує 4 популяції, ну, існує 30 з лишнім популяцій карніки, але 4 найбільші популяції породи карніка. Це альпійська, карпатська, банатська і македонська. Значить, ми займаємося карпатською популяцією. Ну, тут реклама, що вона така класна, тут ви вже прочитали. І хочу сказати, що я сам особисто бачив на рекламних
те оголошення в газеті, що Маврак із Мукачева не предлагають. Знаєте, це мені було дуже неприємно, але я належно тримав цей удар, тому що я розумію, що останні 20 років ніхто покращуючою селекцією у нас не займався. І тільки два останні роки ми почали це робити, і це добре, що це розуміють наші ведучі селекціонери. І на сьогоднішній день в нас вже в об'єднання підтягнулися карпатчики, які займаються масовою репродукцією маток. І вони розуміють, що така ситуація, яка склалася, вона склалася в результаті неконтрольованого парування. І от в собі, і там не було батьків, відомих батьків з відомим якісним походженням їхніх сімей. А тільки от у матерях відбирали, і в основному їхали в Гучково, брали звідти, що взяли, і привозив там десяток маток, і з тих десяток маток, як ви вчора самі виступили, підтвердили, було, може, дві, а то і три добрих, а решта посередніх або зовсім ніяких. І тому таке от появилося, я хотів би, щоб ви розуміли, що не всі матки, які йдуть з Карпат, це є чистопородна карпатка. Значить, відомі чотири типи українських бджіл, які фінансувалися ще, яким чином, я там не знаю, залишковим принципом чи як, але коли пасічникам платилося там 1300 гривень зарплати, ясно, яка там була робота. Є чотири типи – гучківський, синівір, говерло, рахівський. По кожному і також відомі лінії, які на сьогоднішній день у нас були, це Захарко, Долянка, Галичанка і лінія 100, яку я тут ще не дописав, Оксани. Значить, коротко тут описуються характеристики гучківського типу, якого ви знаєте, тип говерла. Трохи фотографії. Ну і найбільший, будемо казати, наймолодший селекціонований тип, це сьогодні тип синевір, в якого дуже, будемо казати, зміщені параметри в сторону високогірних альпійських бджіл, і який на сьогоднішній день представляє якийсь селекційний інтерес для подальшого. Тут написано, значить, з 2006-го, 7-го та 13-14 років велися дослідження, відбиралися місцеві аборигенні бджоли, виділено до 26 чистопородних і 16, з яких легли в основу синівіра. На сьогоднішній день вони так і зберігаються, але ряд генеалогічних груп синівіра ми вже випрахували через наявність великої еквівалентності, тобто гібридизація значна, яку, наприклад, на мою думку, на думку Друганика, варто було б їх вибрикувати. Ну, Віктор Васильович погоджується з тим, і на наступний рік синівір буде звужений в кількості генеалогічних груп, а залишаться тільки чистопорідні генеалогічні групи, з яких і будуть виводитися міжлінійні сестринські групи для запліднення на високогірних, на трьох, які мають працювати на наступний рік, три високогірних гірських облітники з батьківськими перевіреними сім'ями. Рахівський тип був додатково створений на пасіках відомого Мерцена Івана Івановича. Ну і вони по сьогоднішній день син продовжує цю роботу. Вони в цьому році теж вже зазнали перебірок і скоротилися до трьох генеалогічних груп. Значить, лінійна група Захар. Цікава, будемо казати, лінійна група, тому що там займається Лілія, сім'я Берциків, Лілія і Олександр. Ну, Лілія, напевне, більше займається, як Саша. Хоча вони дуже багато часу віддали тій своїй лінійній групі, в пошуках бджіли. До речі, єдина поки що лінійна група, яка пройшла у нас перевірку морфологічну. Ну, і групи їх стоять у нас на пасіках маркологів, тестові групи стоять. Цікаві вони тим, що у них середній повітальний індекс 2,47 внизу. Внизу самої повітального індексу популяції. І досить добре зимують. Хочу вам сказати, що 2016-2017 рік бджоли типу Заха, ну не типу, тут лінія Заха, але зимували з кількістю підмора від 15 до 40 бджіл.
то говорить про велику їхню таку, ну, генетичну здатність, напевно, переносити зими такі непрогнозовані наші, ну, на Західній Україні, не знаю, як тут буде. Лінійна група Подолянка. Це моя група, яку я, ну, четвертий рік я її веду. У цьому році я її вже буду доливати, напевно, щось з Карпат, то, що ми там підведемо. Ну, цікава 54-та, 15-та, начальниця, потім від неї були дочки 20-ті. І в цьому році 54-та матка дуже гарно показала себе. І, ну, чимось надзвичайно не відрізняється, лагідна, миролюбна. Оце я вам показував характер її яйцекладки, обмеження гнізда, бачите, яке. Так. 17-ка використовується, вона внучка від гібридної комбінації 38-20 і трутні російської високогірної популяції карліки. Тобто, то є, як ми називаємо, крижовкова, вже крижовкова мама, яка показала високі результати, і ми вирішили, що добре було би подивитися, чи її, чи вона буде зберігати в наступних поколіннях ці результати. Ну, на стаціонарі в нас на Заході України, коли в мене взято там такий травень був і десь пару днів червня, ну, 112 кг принесла. Але, каже, гібридка, яка, ну, не можна використати для репродукції. Хоча, можливо, і можна, треба пробувати. Але, я кажу, вона не дасть однорідної, і дочки, які вона дасть, будуть мати різні характеристики. Оце її бджоли. І ще про одну лінійну групу карпатського типу галичанка. Це Богдана Болюбаша, мабуть, багато хто з вас знає цього чоловіка. Такий холеричний по характеру, завзятий, пахарь страшний. І це він відселекціонував оцю свою групу з гучківських бджіл. Фактично це є одна з гучківських генологічних груп, яку Богдан кілька років, напевно, років 4 чи 5, привіз від Плиски, і вона з цих всіх маток, які він привіз, була найкраща. Він її робить інструментальне осінення досить успішно вже другий рік. І зберігає оцю галичанку свою для роботи. От її характер яйцекладки. Бачите, наскільки відрізняється Богдана і наскільки відрізняється Подолянка і от галичанка. Вона добре працює в вертикальних бульбах, вона не заливає гніздо, і, можливо, можна було би випробувати тут десь в умовах такого постійного великого взятку, як вона себе покаже. Ну, в наших умовах вона показує себе досить добре. Все, на цьому я про Карпату вам розказав. Якщо запитання будуть, будь ласка, піднімайте руку, слухайте.